Сергій Шойгу сьогодні заявив, що Росія свідомо сповільнює темпи наступу в Україні, щоб мінімізувати жертви серед мирного населення. Наскільки це відповідає дійсності з вашої точки зору? Я не є військовим експертом, просто я, дивлячись на ті цифри, які оприлюднює Генеральний штаб, ну, мені здається, що трошки Шойгу кривить душею. Ну так, трошки. Такі речі, здається, вони проголошували і, можливо, навіть у квітні, коли вже почали виникати запитання, що вони там роблять взагалі, якщо 24 лютого, я сьогодні перечитував якраз повідомлення в телеграмах, на ранок 24 лютого ці російські пропагандистські, то вони вже декламували чи декларували, що Збройних сил України не існує, авіація знищена, ППО знищено, центри прийняття рішення вже знищені і так далі. Тому в них 24 лютого відбувся колапс, катастрофа їхніх планів, оскільки вони були неправильно розраховані, ухвалені рішення базувалися на неправдивій розвідувальній інформації і в результаті катастрофа в них відбулася 24 лютого. Після того вже були спроби якось вийти з цієї ситуації, але нічого в них не виходить. І тому ніякого сповільнення темпів наступу нема через гуманізм, а є просто провал будь-яких планів стосовно наступу на Україну. І з військової точки зору російська армія вже нічого не може запропонувати Путіну для того, щоб вирішити ту проблему і ту халепу, в яку вони попали. Пане Михайле, а я днями читав інтерв'ю міністра оборони Резнікова, і він говорив про те, що найстрашніший сценарій того, що могло статися в цій війні, він вже неможливий. Але я не пам'ятаю, щоб там були якісь уточнення з цього приводу. Може, ви розкажете, якого сценарію ну, вдалося уникнути фактично, і що може нас очікувати в подальшому? Я думаю, пан міністр мав на увазі якраз ситуацію 24 лютого, бо те, що Росія хотіла зробити, і це, в принципі, ми про це говорили задовго до 24 лютого. До речі, я кожного разу, коли коментував цю ймовірність наступу широкомасштабного, постійно казав, що так, це можливо зробити з того угруповання, яке вони створили з 16-го року, бо з серпня 16-го року вони фактично завершили будівництво трьох армій довкола України 20-ї, 1-ї і 8-ї. І з того моменту угруповання близько 100-150 тисяч постійно тримали біля України. І їхній задум був, і чи полягав, ми це прекрасно знаємо, в бліцкріг за кілька днів дійсно захопити Київ, захопити Харків, знищити українське керівництво і позбавити Збройні сили України здатності взагалі керовано протидіяти діям російської армії. Тобто такі собі кримські сценарії, коли вони заходили і не було чітких наказів, не було чіткого керівництва Збройними силами, і вони сподівалися, що так і буде. І я вважаю, що якраз цього сценарію дійсно вдалося уникнути, бо українська армія почала воювати відразу, знищуючи відразу ці колони російських військ, знищувались ДРГ, які заходили в Київ, знищувалися десанти, які висаджувалися на Гостомель, Васильків, ми це пам'ятаємо чудово. І це був шок для російського командування, і якраз от цього сценарію вдалося запобігти. А в подальшому які сценарії нам, ну, що називається, світять? Тому що вони ж залишаються на території Запорізької атомної електростанції. Є інформація, я не знаю, наскільки вона підтверджена, стосовно, бо я не є військовим експертом, стосовно перебування великої кількості ракет морського базування в акваторії Чорного моря. І тобто є такі, ну, дуже чутливі моменти, які мене особисто глибоко цивільну людину непокоїть. Що чекати завтра? Ну, терористичні всілякі акції Росія може ще здійснювати. Тобто обстріл ракетами Х-22, які мають суто терористичне призначення, бо відхилення від цілі в них може досягати кілометру. Вони можуть дійсно розіграти якісь сценарії ядерного шантажу чи тероризму Запорізької АЕС, але це не відноситься фактично вже до
військових методів ведення цієї війни, бо саме в військовому напрямку, на військовому напрямку, військовій сфері Росія вже нічого не може запропонувати нового. Вони досягли свого максимуму. Так, у них дуже багато ще ресурсів, у них дуже багато ще заліза. Це величезна країна, у них дуже багато м'яса. І фактично оцю війну такого типу Другої світової війни вони можуть вести досить довго, якщо їх не зупинити. Але українська армія їх вже фактично зупинила, тому що зараз стабілізований, збалансований фронт. Жодна з сторін не може собі зараз дозволити проводити активні наступальні операції, але це добра новина для України, бо якраз Україна стабілізувала той Донецький фронт, коли Росія намагалася в травні, в червні за рахунок створення цих вогневих валів до 60 тисяч снарядів, використовуючи в день на вузьких ділянках фронту, проламати українську оборону. Це їм не вдалося. Україна отримала далекобійну реактивну артилерію високоточну, Хаймарси, МЛРС, антирадарні ракети. Тобто це вже зовсім інша зараз справа, і ми бачимо, як міняється ситуація. Що може Росія запропонувати? Зараз Путін орієнтується все ж таки більше не на військовий напрямок, бо він розуміє, йому генерали вже нічого не можуть цікавого і успішного принести, а на гібридний знову сценарій. Це розхитування Європи, це енергетичний колапс Європи за рахунок дефіциту російських енергоносіїв, газу, нафти, височенні ціни. Він думає, що за рахунок цього буде економічна криза, політична криза, яка скине тих політиків, які є зараз в Європі, і прийдуть. Він розраховує, прийдуть, наприклад, якісь друзі Путіна, і таким чином на весну можна буде змінити цю ситуацію, коли Європа відвернеться від України, а Україна дійсно самостійно зараз їй дуже важко буде, причому не тільки з військової точки зору, а й з економічної, витримувати таку напруженість для всіх сфер життєдіяльності і нації, і держави. Тому я думаю, що Путін зараз розраховує дотягнути цю війну до весни і таким чином, тобто намагаючись якось вислизнути з цієї халепи, в яку він скочив. Тому що якщо цього не вдасться, з весни почнеться колапс російської економіки. Російська економіка після ембарго повного, який почнеться з 1 грудня, з 1 січня, нафти і газу, це буде зовсім інша економіка. І якраз близько березня-квітня почнеться реальний колапс російської економіки, і чого Путін хотів би, ну, звісно, запобігти, особливо що з військової точки зору йому дійсно вже нічого очікувати, якихось позитивів, проривів і так далі. І якщо можна, я ще одне запитання поставлю. Зазвичай, наскільки я пам'ятаю, от в перебігу війни, якою вона була до 24 лютого, на осінньо-зимовий період бойові дії вони трошки не сказати, що прямо згасали, але заспокоювалася більш-менш ситуація на фронті. Чи можемо ми очікувати подібного станом на зараз, от на цей 2022 рік? Я думаю так, що російська сторона буде намагатися заморозити фронт, причому в буквальному сенсі він хоче заморозити Європу, а фронт заморозити він хоче тим, щоб не давати можливості Україні якраз проводити активні контрнаступальні дії. Подивіться, як тільки Україна почала дійсно готуватися до контрнаступу на півдні, він стягнув війська з Донбасу. Чим, в принципі, нашкодив своїм же генералам, бо вони зараз не можуть проводити активні наступальні дії, у всякому разі операції. Він зараз тільки обмежилися тактичними штурмами на Донбасі, а на півдні він намагається зупинити український наступ. Тому я думаю, що і надалі його завдання буде зафіксувати хоча б ту лінію фронту, яка існує на цей момент, і якраз тягнути все на весну, намагаючись перевести це в той стан, коли Україну не будуть підтримувати наші західні союзники. З української сторони я би, наприклад, говорив про те, що Україні недоцільно допускати такого замороження фронту і все ж таки намагатися проводити наступальні операції, не давати можливості Путіну знову диктувати свої умови. Путіну дуже не подобається, коли Україна починає або хтось інший починає вибудовувати свій порядок денний. І от як тільки ми почали активно працювати на півдні, Росія скотилася до того, що
просто намагається стабілізувати фронт, вже не намагаючись атакувати. Тому я думаю, що Путін буде намагатися заморожувати, а от Україні варто було би все ж таки продовжувати концентрувати сили. Я не буду казати, на яких напрямках, але все ж таки намагатися ламати цю лінію фронту, яку росіяни намагаються втримати, і диктувати свої умови. Тому що я впевнений, що Європа нас не кине, і на весну нам треба бути готовим до продовження активних дій і в економіці, і, звісно, в воєнній справі, завершуючи деокупацію української території. Дякую вам, пане Михайле, за те, що долучилися. Я дуже люблю, коли ви долучаєтеся до ефірів, в яких я працюю, тому що особисто мені стає спокійніше після вашої експертизи. Гарного вечора, зі святом вас. Дякую. До нових зустрічей. До побачення. Михайло Самось, військовий експерт.